Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку» у студії Марія Котенко, і це новини. Відсьогодні у Тернопільському обласному лабораторному центрі за необхідності можуть проводити тест на визначення COVID-19. Про це новинам розповів епідеміолог цього центру Володимир Паничев. За його словами, тест-систему, яка розрахована на 100 лабораторних досліджень коронавірусу, Тернопільський обласний лабораторний центр отримав 13 березня увечері. Її вартість – 60 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету Тернопільської громади. Тернопільська міська рада передала до обласного лабораторного центру тест-систему на визначення вірусу, що викликає COVID-19. Тест-система розрахована на 100 досліджень. Зараз ця тест-система проходить апробацію, обладнане відповідне програмування. Сподіваюсь, ми розпочнемо вже такі дослідження за необхідності. Дослідження здійснюється так званим методом полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто воно суто специфічне. Станом на 15 березня в Тернопільській області не зафіксовані випадки захворювання на COVID-19. В Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки на коронавірус, 2 в Чернівецькій області та 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами керівника управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Миколи Суслика, жінка запізно звернулася до лікарів. Рішуча дій акція під такою назвою відбудеться о 10-й годині під будівлею Тернопільської облдержадміністрації. Проти чого протестуватимуть та що вимагатимуть, розповідає співорганізатор акції Сергій Коновалов. Щоб просто-напросто люди вийшли на протест, проти того, щоб визнання цієї війни громадянським конфліктом, щоб не вели перемовин з терористами, і що не було визнання цих територій. Це є окуповані території, де є ворог. І, тобто, не можна зараз сказати, що це є наші брати, це є Україна, це є поки що війна. Це буде Україна в тому випадку, коли ми будемо тримати контроль над державним кордоном і, скажімо, всіх цих ворогів ми посадимо і тоді зробимо чесні вибори. У Тернополі до 18 березня мають розібрати ковзанку на театральному майдані міста. Про це повідомив директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук. За його словами, ковзанку третій день демонтує фірма-підрядник. Вона працювала до 1 березня, 2-го почали розморожувати. Розморозка тривала близько 2 тижнів. Від грудня до березня ковзанку відвідали близько 10 тисяч людей, з них 20% пільговиків. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.